Ви дивитесь новини день за днем у студії Павло Іванов. Вітаю вас. Відсьогодні у Кропивницькому пасажирів на Новомиколаївку замість тролейбусів возитимуть автобуси номер 100. Це пов'язано з реконструкцією шляхопроводу на провулку Об'їзний. Через ремонт там частково перекрили рух транспорту. Вночі демонтували тролейбусну мережу. Рух тролейбусів шляхопроводом припинять на 3 місяці. Рух буде перекриватися, як ми вже говорили, не повністю. А крайні полоси будуть перекриватися, відповідно, будуть обмежувачі, які будуть направляти рух автотранспорту по центральній частині мосту. Будуть курсувати автобусні маршрути з сполученням Лісопаркова, площа Богдана Хмельницького. Ці автобуси будуть проїжджати по вулиці Короленка, провулку Об'їзному, вулиці Полтавській, великій перспективній і з розворотом на площі Богдана Хмельницького і в зворотньому напрямку точно ж так же по такій схемі руху. Ці автобуси будуть курсувати з інтервалом близько 15-20 хвилин. Тролейбусні маршрути номер 1, номер 4 та номер 10 курсуватимуть до площі Дружби народів. Кінцевою зупинкою буде швейна фабрика «Зорянка». Через аварійні роботи у Кропивницькому сьогодні не працюватиме світлофор на перехресті вулиць Яновського та Академіка Тамма. З 13 до 17 години працівники обленерго проводитимуть там роботи. Також сьогодні і завтра з 10 до 18 години не працюватимуть світлофори на перехресті вулиць Юрія Коваленка та Попова, а також біля житлово-експлуатаційної організації номер 4. Про це повідомив директор підприємства «Інформресурси» Олександр Шумейко. У Кіровоградській області 79 жінок чекають на бебі-бокси. Це пакунки малюка, які містять речі, необхідні у перші місяці життя. Двох партій отриманих бебі-боксів для всіх породіль, яких виписали з пологових будинків після 1 вересня, не вистачило. На сьогодні ми очікуємо найближчим часом чергову поставку в область одноразові натуральної допомоги пакунок малюка, тому що ми маємо 426 діток, які народилися станом на 1 жовтня, а пакунки малюка ми отримали за дві наші поставки 347. Тобто очікуємо, що найближчим часом ми отримаємо, зможемо повністю задовольнити потребу в пакуночках малюка. Бебі-бокси мали видавати в пологових будинках з 1 вересня. До Кіровоградщини вони надійшли з 3-тижневим запізненням. Боєць із Благовіщенського району Олександр Чалапчій представить Україну на іграх нескорених у Сіднеї. Нині він перебуває на підготовчих зборах у Києві. 16 жовтня відправиться до Австралії. Там з 20 по 27 жовтня і відбудуться змагання. Це відео зняте торік, 28 серпня. Тоді наша знімальна група познайомилася із Олександром. У 2014 році на Донеччині він втратив обидві ноги. Після повернення з фронту не втратив сили духу і створив власний бізнес. Чоловік своїм прикладом доводить, що й такі, як він, можуть повноцінно жити. У переліку спортивних досягнень Олександра – золота медаль із греблі у національних змаганнях ігри нескорених. 9-те місце на щорічному марафоні морської піхоти США. Він подолав 42 кілометри на ручному велосипеді. Також Олександр брав участь у проєкті «Сила нації». Це були всі новини ранку. Наступний випуск «День за днем» о 13:30. Я ж прощаюся з вами. До завтра.